Практично весь великоберезнянський район знаходиться серед гір. Тутешня мальовнича місцевість так і манить туристів, які полюбляють гірський екстрем. Коли взимку фаворитом для екстремалів була гірськолижна база Щербен, розташована на межі Закарпатської і Львівської областей на кордоні з Польщею. Сюди десятками приїздили любителі лижного відпочинку. Важко повірити, але ще декілька років тому на цьому місці була купа туристів, і це не дивно, адже тут активно функціонував гірськолижний курорт Щербен. Комплекс був побудований закарпатськими ентузіастами, зокрема медичними працівниками наприкінці 60-х років минулого століття. Місцевість обрали не випадково, адже неподалік проходить залізниця. Тож проблем з посачанням електроенергії не було. З перших років існування комплекс здобув неабияку популярність, незважаючи на досить скромну, як для гірськолежної бази, інфраструктуру. Туристів це не зупиняло, адже місцевість тут, як і зараз завжди була покрита снігом. Наразі все, що залишилося від курорту, це ось ця зруйнована часом та людьми. Будівля кажуть, колись тут функціонувало кафе. Кожним роком любителів ложного спорту все більше, є. саме тому творці бази намагалися зробити все, аби забезпечити туристів комфортним відпочинком. В пік свого розвитку, а саме 1980-х роках, комплекс мав 8 витягів: 5 будиночків та 80 ліжкомісць. Також база була забезпечена медичним пунктом, буфетом та вбиральнями. Я знаходжусь на місці колишнього. Підйомника вони були розташовані вздовж гірськолижної траси. Зараз з них залишилися тільки ось такі залізно-бетонні конструкції. Траса не була надто стрімкою, то сюди приїздили здебільшого родинами. Як діти, так і дорослі мали змогу вперше стати на лижі. Щорічно тут проводилися десятки змагань різного роду, як серед працівників державних установ, так і простих фанатів лижного спорту. Загалом база могла прийняти близько тисячі лижників. Навіть сьогодні туристи, які побувають у цих краях, вражені навколишньою природою, та не можуть зрозуміти, чому база, яка стала туристичною родзинкою цього регіону, перестала існувати. Тут неймовірна природа. Пейзажі мені здається, що місце унікальне, затишне, дуже гарне розташування, дуже привітні люди. І дуже жаль, що на сьогоднішній день курорт не функціонує. Сьогодні на станції Щербан тільки двоє машканців. Олександр разом зі своїм батьком живе тут більше десяти років. Розповідає: останній раз тут туристи каталися на лежах ще в 2010 році. Однак ще задовго до цього база почала занепадати. Не розумію, чому, адже на відміну від інших курортів, Щербан знаходиться в досить оптимальних умовах. А саме розташування комплексу, де впродовж цілої зими тримався сніг, вигідна для туристів. Я ще приїхав, тут все функціонувало, люди каталися, дуже багато було дітей. Бо то було щастя для дітей, бо копічина стоїла десь. Ну по-моєму, квіток то спочатку, коли приїхав, десь три гривні стоїв квіток. Чим може похвастатися наш гірськолижний, як то кажуть, щербінь. Бо сонце, яке піднімається з ліва на право, воно залишає нетронутий цей сніг. Ніде такого немає. Приїхати сюди, відпочиваючи свого часу, могли як автомобілем, так і потягами. Зважаючи на погану дорогу, туристи частіше обирали останній варіант. Свого часу з обласного центру сюди навіть курсувала спеціальна електричка. Наразі станція Щербан безлюдна зупинка, а база потрохи заростає чагарниками.